Ми повертаємося до нашої бадьорої студії. Ну, слухайте, як і казали, хотілося, знаєте, якось оригінально зараз представити нашого гостя, проте безкоштовна можливість отримати ненароком травму все ж таки мене не дуже радує. У нас у студії Юрій Ткач, ортопед-травматолог. Юр, привіт! Доброго. Дякую, доброго ранку. Сьогодні з нами. Доброго. Давай поговоримо з, напевно, найглобальнішого. З якою симптоматикою або з якими травмами зараз люди найчастіше приходять? Зараз найчастіше звертаються, ну, якщо так в загальному, це травматизація побутова, від так. якої ми не можемо, на жаль, уберегтися. Тут потрібно більше ставити питання, як правильно приймати цю травму. Потрібно згрупуватися, правильно вміти падати, наприклад, там не на витягнуті руки, а на зігнуті, щоб вони працювали як амортизатор. Друга частина велика травм – це травми, які зв'язані з спортом. Якщо не брати до уваги професійний спорт, звичайно, потрібно пам'ятати, що ми працюємо саме для себе, на результат, а не для того, щоб там пошкодити собі щось. Ось. І потрібно пам'ятати, що не потрібно робити надмірні навантаження. Поступові і так далі. Ну, це знаєш, як приходять підсніжники, як їх називають, і за місяць хочуть отакі банки накачати. Весна близько і давай-давай. Так. Так, звісно. І одна велика частина, звичайно, це травми, які зв'язані з якимось транспортом. Тобто це мотоцикли, велосипеди, ну і зараз дуже модно це самокати. Маленькі колеса, погана дорога, ну і, звичайно, важкі травми. Так. Ось. Тому так. Ну, звичайно, не панацея, це біль в спині. О, це, до речі, важливо. Так, стосовно білю в спині. Ви знаєте, ми знаємо, що спорт, там побутові якісь речі і такі випадки, що трапляються просто в повсякденному житті, це зрозуміло. Але ми всі зараз працюємо дуже багато з ноутбуками, з комп'ютерами, одразу починає боліти спина. От як себе вберегти, які робити такі мінімальні речі, щоб забезпечити своє здоров'я в цьому плані? Тут дві глобальні проблеми. Перше – це надмірні навантаження. Так, тут дуже просто. Не робимо надмірні навантаження, все нормально. Другий – це сидячий спосіб життя і взагалі спосіб життя. Звичайно, логічно, якщо ми цілий день сидимо, будуть якісь проблеми. У нас хребет фізіологічно зігнутий в чотирьох місцях. Коли ми сидимо, він набуває букви С. І, ну, звичайно, по вектору сили з шини і поперековий відділ дуже сильно страждає. Тому потрібно пам'ятати, робочий день потрібно розділяти там, хоча б по кілька годин, ну, раз в дві години вставати, прохожуватись, робити зарядку, облаштовувати своє робоче місце. Тобто це зручне крісло, якісь підставочки під поперек. Зараз дуже стало модно робити стоячі місця. Тобто локдауни, карантини ввели свої, якісь корективи, і у нас дистанційно всі працюють, тому знаходяться вдома чи в офісі, там, круглодобово, і працюють половину дня стоячи, половину сидячи. А я ще чула, що краще, щоб було таке тверде сидіння замість м'якого, тому що ти одразу так розслабляєшся і не хочеться тримати спину в тонусі. Що ви скажете? Ну, тут від роботи залежить, можна там розслабити ще ні. Ну, звичайно, дуже м'яке не потрібно. І не забувати, звичайно, про ЛФК, лікувальну фізкультуру. Тобто кожного дня потрібно займатися своєю спиною. Я як власник даних симптомів, ну, теж це прекрасно розумію. Період карантину, коли спортзали закриті, симптоми повертаються, тому що вдома, ну, не хочеться працювати. Так. Я теж звичайна людина і перестаю займатися. За два місяці получаю якісь симптоми. Починаю займатися, вони проходять. Це потрібно пам'ятати. Постійно потрібно займатися. Юр, хочеться от дізнатися твою експертну думку. Ти казав, що повинна бути якась зарядка. Можеш щось порекомендувати, яка буде, можливо, найдієвіша, хоча б декілька рухів для, саме для спини? Я вам скажу, така сама перевірена зарядочка і сама проста. Ми лягаємо на на живіт, так. От, і починаємо піднімати свої кінцівки. Тобто руки, ноги, рука, нога. Ну, гіперекстензія ось це, так? Так, гіперекстензія, але все на животі, щоб працювали саме м'язи спини. Ось. Буквально 10-15 хвилин в день достатньо для того, щоб завести себе в тонус і не отримати якісь ускладнення і симптоми. Слухай, також хочеться запитати, от зараз часто у людей, я не розумію, це грудний відділ, якщо от ми беремо спину ось тут? Так, звичайно. І є біль саме між лопаток. Так. Це так само гіперекстензія може допомогти в цьому? Чи, можливо, щось треба інше? Тут вже, якщо біль веде... Причиною цього болю є гіпертонус м'язів. Це часто буває від того, що ми цілий день сидимо, і вони дуже напружені. Тут вправи поможуть не повністю.
Тому що в правому ми теж в тонус вводимо, а він і там і так гіпер. Тому потрібно там трішки провести якісь профілактичні масажі і так далі. Слухай, є класна така штука. От нам нещодавно розказували про таку штуку, коли болить спина, професійний спортсмен казав, просто ляж на рівну підлогу і полежи хвилин 20. Воно взагалі діє? Є якийсь ефект? От на твою думку. Ну, звичайно, це буде ефект розслаблення, в якійсь мірі допоможе. От тут можна полежати, але я правда би, напевно, ще в різних позах. Тобто перерозтягнутися і в розтягненні полежати. Тобто ми перенавантажуємо м'яз, він втомлюється і розслабляється. Просто полежати теж варіант, ну краще перерозтягнутися. Ну, якщо ми вже заговорили про полежати, я знову ж таки за комфорт, пробачте мене, я дівчина. От все ж таки краще м'якіший матрац, тому що був досвід. Лягаю на м'якенький, провалююся, бомба, класно. Але от чула, що на твердішому краще, але не так комфортно. Що робити? Але на ранок все болить після м'якого матраса. Так. Ну, знаєте, 50 на 50. У мене болить особисто. Так, я розумію повністю, про що вона каже, але болить. Краще, звичайно, це твердий матрас. Для спини і для всього. Ну, тверді матраси ортопедичні зроблені таким чином, що на ось нашого хребта вона стає рівною. І це не веде за собою якісь ускладнення. М'який, ми ж прогинаємось там уже як хочемо. Так. Звичайно, буде, ми отримуємо якісь, може, не відразу, а потім уже якісь болі в спині і так далі. Ну, знаєш, комфорт потребує жертв. Звичайно. Я також маю запитання, так як я дівчина і дуже багато ходжу на підборах, плоскостопість. Я знаю, що цей момент, він дуже також впливає на нашу спину. От як зробити так, щоб носити можна було підбори і не шкодити спині? Можливо, якісь вправи, якісь зарядки, там, не знаю, по камінчиках походити. Що ви порадите? Тут кілька важливих моментів. Перший – це генетика. Є генетична схильність. І приходять дівчата, які страждають плоскостопією там, чи кісточками на ногах, ще там з 8-річного віку. Зрозуміло, що це попередити майже нереально. Так, звичайно, потрібно пам'ятати про комфортне взуття. Про одежу ми не говоримо, а от взуття повинно бути завжди комфортним, нормальним, супінаторами і так далі. Каблук високий, теж дуже красиво, мені подобається, але веде за собою багато ускладнень. Я сьогодні готувалася до ефіру. Дуже гарні. А я ні. Я теж. А ми сьогодні підготували. Ми по-своєму готуємося, попереджуємо ускладнення. Тому з дитинства потрібно пам'ятати, що от взуття – це саме цінна річ. Що, на жаль чи на щастя, це все зв'язано. Получаємо проблему з стопами, тобто якусь плосковальгусну деформацію, да, завалені стопи чи плоскоступість, і потім отримуємо проблеми з колінами, кульшовими суглобами і спиною. Так. Ну, слухайте, дуже дієво і зрозуміло. А от у мене ще одне буде запитання в плані спорту. Потрібно обов'язково, щоб було взуття також для бігу, от правильно? Тому що я на собі також перевіряла, брала просто якісь такі кросівки, які в мене були, знаєте, і потім відчуваю, поясниця починає, поперек у мене боліти. А потім, коли я взяла собі такі бігові, то я і стрибую, і плигаю, і почуваю себе набагато вільнішою. Тобто цей момент також, його треба контролювати з маличку, да, щоб... Звичайно. Дуже важливий момент, тому що правильне взуття дає нам змогу розділити навантаження на правильні точки стопи. Тобто не буде перенавантажуватись зовнішня чи внутрішня частина стопи, а буде правильно по трьох точках навантажуватись стопа. Ну, і не буде проблем. Юр, зараз є, знаєш, на теренах інтернету панацея від усього. Так. Валік ось цей, на якому потрібно лежати. Скажи, от як експерт, він, ну, є в ньому сенс хоч якийсь? Чи це просто піар-ход якийсь такий? Якийсь сенс є, ну... Більше є сенс валік, на якому можна так прокататися. О, так. Спортсмени... Великі такі, да, так, кругленькі? Кругленькі. Так. Мене теж. От. Спортсмени їх часто використовують, вони зазвичай з якимись такими шипами. Так. От цьому є сенс. А розкажи про нього. От, як його, який сенс, яка користь від нього для людини? От, саме про те, що ми говорили, от, спазми в м'язах і так далі, якісь тригерні точки, тобто болючі точки. Ми діємо от цими шипами під вагою власного тіла, ми на них нажимаємо, тобто ми робимо самомасаж, самоліквідацію цих спазмів, тригерних точок і так далі. Тому я просто по собі знаю, що в спортзалі після тренування я лягав на цей Black Roll, проходився по спині і було дуже класно і комфортно. Тому щось в цьому є.
Але ж от після тренування м'язи такі стиснуті, і цей валік, він такий жорсткуватий. Чи потрібно перед тим зробити якусь розминку, щоб м'язи були м'якіші і піддавалися валику? Просто поступово навантажувати на валик. Спочатку там маленьку територію, потім більшу. Ну, там нічого небезпечного. Просто вибирати спочатку валік більш гладкіший можна, а потім уже такий більш з поперишками. Я можна також поставлю ще одне запитання до сімейної медицини, скажімо так. Знаєте, цей досвід, коли там по батьку ходить дитина по спині, щоб спинка була в кращому стані. Це взагалі нормально чи ні? От у мене це викликає сумніви. Ну, якщо дитині один рік, то це нормально. Якщо дитина вже ходить в школу, то краще цього не робити. Краще хай батько походить, так? Так. Максиме, тримайся. Якщо хочеш, я після ефіру походжу по твоїй спині, і вона буде в нормі. Так, звісно, хочу. Юр, давай перейдемо до головного моменту. От хочеться дізнатися твої дієві поради з приводу того, як все ж таки правильно приймати травми. Бо не всі знають, як, наприклад, впасти так, щоб не зробити собі ще гірше. Ну, то, про що я говорив, особливої уваги, значить, потрібно надати тому, що потрібно групуватися завжди. Руки теж важливий момент, тому що при падінні на витягнуті руки. Ми получаємо сьогодні навантаження, і от в критичних точках, там променеві кістки, ключиці, ми получаємо перелом. Тому потрібно правильно падати, і коли ми падаємо на спину, теж виставляти руки, згинати голову, щоб не отримати травматизацію голови та спини. Тобто ось так? Ну, так. Ну і найперше – це попередження травм. Тобто, якщо ви займаєтесь там якимось активним видом спорту, ті самі велосипеди і так далі, не забувати про екіпування, тому що це дуже важливо, хоча б якийсь шолом. Потім попередження травм полягає в тому, щоб проводити постійні бесіди з дітьми. Це найбанальніше, що ми можемо зробити, і чим чаще, тим краще. Говорити з дітьми, що можна, що не можна, і краще їх попереджувати, чим не лікувати ці травми. А от що ви порадите як лікар? Вітаміни чи якісь такі, ну, фрукти, овочі, щоб підтримати наш організм? Що ви як лікар порадите? Я більше схиляюсь до фруктів, овочів. Тому що повноцінне харчування, воно дає нам змогу не приймати якісь додаткові там вітаміни, колагени, БАДи і так далі. Якщо ми повноцінно харчуємося, тобто достатньо овочів, фруктів, салатів і так далі. А які саме краще, от овочі, фруктів? Я радив би зелені салати, тобто руколи, шпінати і так далі, у них більше кальція, ніж в молочних продуктах і твердих сирах. Неочікуваний розвиток подій, так? Юр, розкажи, будь ласка, от коли людина приходить до травматолога, от як зрозуміти, що ось цей лікар-професіонал? Бо їх зараз, якщо чесно, от я вчора, серйозно, ми коли готувалися до ефіру, прописали ортопед-травматолог, там стільки оголошень, а от як зрозуміти, що дійсно професіонал з тобою? Дуже цікаве питання. Найперше, це саме банальне, це поради ваших знайомих, близьких, друзів. З великою вірогідністю, якщо лікар допоміг їм, він допоможе і вам. Це перше. Друге, це незалежні сайти з відгуками. Тобто такі є, достатньо в Гуглі ввести запит, те, що вас цікавить, ви отримаєте достатню інформацію. Вони... Ці сайти проводять запис пацієнтів самостійно і самостійно беруть відгуки. Тобто самому собі відгук залишити нереально. І там чисто правда. Тому так. Третє, не боятись молодих лікарів. Молоді лікарі дуже відповідальні. Зараз вони дуже прогресивні. Не всі, звичайно. Ну, більша частина вони прогресивні, йдуть в ногу з часом. Ну, в той же момент не забувають про стару школу. І це дуже приємно. Спілкуєшся, всі реально освічені, є про що поговорити і так далі. Ну і, звичайно, одне з найголовніших – не боятися зрівнювати консультації лікарів. Тобто піти до двох чи трьох лікарів – це нормально. Порівняти діагнози, тому що от консультація лікаря повинна вмістити в себе огляд пацієнта, він повинен вас порухати, пощупати, подивитись результати ваших обстежень обов'язково, все це зрівняти і дійти якогось висновку, а не просто подивитись там на результат
КТ-МРТ, mm-hmm. вам потрібна операція. У мене щось таке запитання, трішечки, скажімо, відійдемо від професіоналізму. Кожен спеціаліст, він хоча б раз у своєму житті зіштовхувався зі своєю спеціальністю, скажімо так. Ви хоча б раз щось ламали, чи були у вас травми? В дитинстві, як правило, звичайно, ламав. А найяскравіше таке, що було? Ламав руку, ламав ліктьову кістку. У школі чи де це було? Ну так, у школі. Повністю ходив з нею, думав, що заживе. Так і батьки думали, а потім вже попадав в травмпункт, ну, якийсь там третій-четвертий раз. Були шутки, що, о, може, ти будеш травматологом. Може, і буду. Ну, тобто це було для мене нормально. Може, щось і попливало все на мене. І така доленосний жарт виявився. Слухай, Юр, ти знаєш, ми намагаємося робити кожен наш ефір максимально корисним для глядачів, і для себе. Ми ж не можемо втратити можливості якось. Зараз, що мене цікавить? От у нас з Ангеліною сидяча робота. Так. У нас повинна завжди бути постать рівна, спина. І є такі моменти, коли вона болить. От якщо в такому положенні, є якась вправа, можливо, яка може там розслабити спину, чи, наприклад, тонус створити? Ну, звичайно, то про що я говорив. Ну, найперше, коли у вас є тут невеличкі такі перерви, так. Ви можете порозтягувати спину. Угу. Тобто, коли ви зараз в статусі постійно сидите, ви обоє красиво тримаєте осанку, молодці, але при цьому м'язостабілізатори, паравертебральні, як ми їх називаємо, вони в постійному тонусі перенавантажуються. Тому, коли у вас є маленький перерив, ви повинні трошки порозминатися, порозтягувати. Причому не різко, а це повинен бути плавний рух. Задержали на кілька секунд, відпустили. Потім в другу сторону задержали на пару секунд, відпустили. Тобто задача ці м'язи все-таки перенавантажити, щоб вони розслабились потім. Ну, якщо проблема шиї, можна поробити нахили шиї, але це не повинні бути кругові рухи. Це саме ось так виходить. Так, кругові рухи насправді дуже небезпечні. А от в школі часто, пам'ятаю, на фізкультурі казали саме так робити. А чим головою? Небезпечні? Анатомія таким чином построєна, що ззаді у нас, може, бачили на плакатах такі відростки, так. Костисті. І коли ми робимо круговий рух, ці відростки максимально близько підходять один до одного і частково травмуються. Тому ми повинні робити фізіологічні рухи. Нахили в боки, нахили донизу, а вверх от максимально десь ось так. Не перезакидати голову. А що ви скажете стосовно танцювального руху, знаєте, коли роблять ось так, вперед-назад, там праворуч-ліворуч, воно не шкодить? Праворуч-ліворуч я, на жаль, не вмію, але не тільки не шкодить, але й допомагає. Це теж м'язостабілізатори. Навіть можна з упором в руку робити ці рухи, впирати в голову в руку і робити такі рухи. Дуже корисні. Так, неочікуваний, знаєш, розвиток подій. Ти нам зараз розвіяв ось цей стереотип про шкільні ось ці кругові рухи. Так. Навіть вже й робити не хочеться. Ну, часто пацієнти приходять і кажуть, та я тут кручу головою кожен день, а вона мене все більше болить і болить, а у неї вже тут такі, знаєте, посттравматичні зміни ось з тих відростках там і в зв'язковому апараті. Слухай, от я не знаю, одні кажуть, що це міф, а інші кажуть, що все ж таки це є. Шийний остеохондроз. Це міф, чи це дійсно є, і як з ним боротися? Тут це наша реальність. На жаль, з віком до нас приходять дегенеративно-дистрофічні зміни, тобто зношування організму. Звичайно, це не міф. Організм зношується, зношуються зв'язочки, ось диски, які в народі кажуть, що вони випадають, але вони нікуди ніколи не випадають. Вони зношуються, стають меншими. Навантаження на суглобчики в хребцях стають більшими, і ми отримуємо такий остеохондроз в народі. А це вже веде за собою біль, дискомфорт і так далі. Так, просто є от така історія, коли, наприклад, зранку прокидаєшся, і наче щось не на місці. Ти так і хрустиш, і поїхав. Це шкодить? А це потрібно матрас вибирати. Ну, це твердий. Так, це я вже зрозумів. Я записав собі мастер. І подушку, звичайно. По висоті плечового поясу подушка теж важливий елемент. Якщо у вас гарно підібрана подушка і ортопедичний матрас, ви, як правило, на ранок повинні проснутися без того хрустку, болі і так далі. А чи вірите ви взагалі в якісь ось такі традиції, коли, знаєте, там кажуть, гіпс забирають? У вас були такі люди, що кажуть, я хочу забрати собі гіпс на пам'ять? Звичайно. Ви дозволяєте, не дозволяєте, вірите в цю предмету? Ми навіть пропонуємо. Пропонуєте? Тобто, багато гіпсів, на жаль, ми зараз використовуємо більш часто пластикові гіпси. На них не так весело можна намалювати Ех. Ручкою чи помадою.
От. Але коли приходять гіпси з такими, знаєте, автографами, то його, звичайно, пропонують, може вам залишити. Звичайно, дуже багато людей забирають їх додому. Не знаю, навіщо це символ взагалі відносний. Юр, ну давай тепер про життя поговоримо. У людей, знаєш, іноді як свято отримати травму. Розкажи про якийсь, можливо, випадок, який тебе вразив найбільше. Чи це було смішно якось? Ну, бажано, звісно, щоб смішно було. Бо я думаю, що у роботі лікаря там гумору просто. Ну, всі, значить, всі пацієнти приходять, як правило, з фразою «Ви не повірите, або ви зараз будете сміятися». Там. І дійсно, випадки смішні, ну, етика не дозволяє нам сміятися. Ага. Тільки з дозволу вже пацієнта, ти бачиш, що він контактний, ну можна посміятися, але самі розумієте. Пацієнт приходить до вас з якоюсь бідою і потрібно йому допомогти. Тут сміх недоречний. Ну, звичайно, смішні випадки є. Їх достатньо багато. Вони навіть не стільки смішні, як банальні. Наприклад, отримати перелом, коли ти вдіваєш джинси і зламати три кістки ноги. І як це? Це ж не смішно, ну, ні. З одної сторони. А з другої, звичайно, смішно. Одне діло, знаєте, коли ти на борді чи на лижах там отримав травму, а друге діло, коли ти війшов в штору і ліг в лікарню на місяць. Розумієте? Це також є? Таких дуже багато. Ого. Оці тюлі, штори, які вішають на одній нозі на подоконнику, часто закінчуються важкими травмами, на жаль. А у мене є запитання з власного теж досвіду. Одного разу я зламала руку, на 9 травня така була подія, і мені, я була в 4 класі, так, це і наслідкувала ще. І ми були там не в моєму місті, поїхали, і 2 дні ми боялися сказати викладачам, і мазали мені зеленкою, йодом руку, думали, що це просто ушиб. Потім, коли приїхала, виявилося, що це перелом. Ось скажіть, як на ранніх стадіях зрозуміти, що це перелом, щоб потім не як я ходити з лінійкою з якоюсь перебінтованою рукою? Ну, насправді, якщо це явний перелом, звичайно, відразу ви помітите, тому що це патологічна рухливість, тобто кінцівка рухається там, де не повинна рухатись. Це крепітація, тобто хрускіт такий при пальпації, тоді ми точно знаємо, що це перелом. Чомусь існує багато таких думок, знаєте, та в мене немає перелому, я рухаю пальцями. Там, ось, так і у мене було. І так всі, ну, 9 з 10 говорять, так я пальцем рухаю, яким може бути перелом. Навіть при відкритих переломах, коли тирчать кістки, ви все одно будете рухати пальцями. Це нормально. Впевнитись, що це дійсно перелом, дуже важко. Якщо немає достовірних ознак, нам допомагають додаткові методи обстеження, тобто рентген. Ну і симптоматика пацієнта. Якщо вам завтра стало вже краще, скоріш за все, це не перелом, буде все нормально. Там, ну, якщо симптоматика росте, біль збільшується, набряк, функція втрачається, ну тоді до лікаря. А через скільки приблизно можна потім навантажувати руку? Ось походили в гіпсі, зняли, і потім одразу ж хочеться все робити, там віджиматися, бігати, не знаю. Через скільки можна? Ну, потрібно не забувати, що навіть якщо здорову кінцівку помістити в якийсь гіпс, за 4 тижні вона атрофується. Тобто м'язи не працюють, вони атрофуються, стають меншими, у вас немає достатньої сили в руці. Тому ми завжди радимо робити поступові навантаження. Ну, і по правді людина не може відразу зробити нормальне навантаження. Потрібно поступово навантажувати руку. Найправильніше це, напевно, до больового синдрому. Болить не робимо, не болить робимо. Дякуємо вам. Максиму, тебе ще якісь запитання є з власного досвіду по переломах? Так, насправді я пам'ятаю досить добре це відчуття, коли ти щось ламаєш. А це, ну, м'яко кажучи, ні. Хочеться просто, знаєш, напевно, від тебе, як все ж таки у професіонала, хочеться уберегти себе від цього. І от хочеться, щоб люди теж себе берегли від цього, тому що в нас, нам насправді вистачає і пандемії. І всього того, що відбувається в житті, можливо, у тебе є якісь поради з твого лікарського досвіду, от як берегти себе? Або якийсь такий заклик. От не робіть цього, щоб не було ось так. Ну, про те, щоб вберегти себе чи як запобігти, ми вже говорили. Тут, напевно, навіть краще розкажу, що робити, о, коли давай, це сталося. Тому що попередити, на жаль, травму – це неможливо. Ну, чи це доля, чи нещасний випадок, тут таке. Ну, все-таки, якщо це вже сталося, головне – не втрачати самообладання і пам'ятати, що для
любої кінцівки чи ураженої частини потрібен банальний спокій. Угу. За тисячі років нічого не змінилося. Перше, це або просто не чіпати і лежати, нічого не робити. Друге, це зафіксувати до любого твердого предмету, тобто який не згинається. Положили нашу ручку, зафіксували і слідкуємо. Лінійка. Лінійка в вашому випадку, що теж дуже гарний варіант. І слідкуємо. Тобто, якщо симптоматика падає, скоріш за все, це не перелом, а якась забій, синець і так далі. Якщо симптоматика росте, потрібно їхати. Все, тепер ми знаємо, до кого звертатися. Я, мабуть, все ж таки... Краще не потрібно. Не звертатися. У нас по своїй волі мало хто звертається. Так, краще все ж таки не потрібно. Краще просто з Юрою десь зустрічатися, пити каву. Так, і іноді навіть сміятися. Юр, ми тобі дуже вдячні. Вдячні вам за ефір. З нами, друзі, у нас Юрій Ткач у студії. До речі, ми тебе вітаємо зі Всесвітнім днем травматолога. Дякую, сьогодні. Я, так, користуючись нагодою, теж вітаю всіх своїх колег. Успіхів вам у роботі, наснаги, приємних, гарних результатів в роботі, вічливих, добрих пацієнтів, в принципі, заради яких ми і приходимо на роботу. Іноді, знаєш, було б ще класно вдячних пацієнтів, бо люди, на жаль, різні. Але ми все ж таки, друзі, не відступаємо від нашого формату. Ми віримо в те, що кожен, хто нас дивиться, він класний, щирий, вдячний. І Юрій Ткач, травматолог-ортопед, сьогодні говорили про важливе. Бережіть себе, будь ласка. Пам'ятайте, попередити травму неможливо, проте все ж таки думати частіше. Це корисно і це допоможе уберегтися. Що ж, для того, щоб завжди бути у центрі подій, знати, що вдягати, що віщують вам зірки, та не впустити корисну інформацію і цікавих гостей, ми пропонуємо вам бути разом з нами на YouTube-каналі «Правда тут». Тому обов'язково підпишіться, щоб не впустити найцікавіше і бути членами нашої цікавої команди. Ну і, звісно, потрібно це доповнити увімкненим дзвіночком, аби завжди розуміти, який же ж цікавий матеріал прислала «Правда тут». Thank you.